Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Медалі наших лучників на зимовому чемпіонаті світу у американському Янгтоні. Результати наших легкоатлетів на міжнародних змаганнях у Європі. Сенсаційна перемога тенісистів тенісної академії над столичною Фортуною у матчі плей-офф клубного чемпіонату України. Дві домашні перемоги волейболістів ШВСМ СумДУ в першості України у вищій лізі. Поразки баскетбольної і гандбольної команд Державного університету в першостях України у вищій лізі. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Цими днями троє наших земляків-легкоатлетів, новоспечених чемпіонів України на змаганнях під дахом, відзначилися на міжнародних змаганнях у Європі. Уродженець Шостки Владислав Малихін у чеській Празі повторив особисте зимове досягнення, стрибнувши з жердиною на 5 метрів 60 сантиметрів. З цим результатом він посів друге місце, а перемогу святкував грек Еммануїл Караліс, якому вдався стрибок на 5,71. Нагадаю, що декаду тому Малихін святкував перемогу на зимовому чемпіонаті України з результатом 5 метрів 50 сантиметрів. Вихованка заслуженого тренера України Олега Білодіда Анна Плотіцина спочатку у французькому Л'євені помітно покращила своє особисте досягнення поточного зимового сезону, вигравши дистанцію 60 метрів з бар'єрами з результатом 8,2. Кількома днями потому у польській Торуні на змаганнях світової серії ІАФ впритул наблизилася до гросмейстерського рівня у 8 секунд 8,01, а минулої неділі стала переможницею розіграшу Кубка Істанбула у цьому виді програми 8,06. Випускник Інституту фізичної культури педуніверситету, нині студент СумДУ, рекордсмен України у бігові на 400 метрів на змаганнях «Просто неба» Віталій Бутрим на цих же змаганнях у Туреччині святкував перемогу у цьому виді програми 46,45 на 18 секунди, поліпшивши рекорд України на змаганнях під дахом, який з 2008 року належав вінничанину Михайлові Книшу і тим самим виконав норматив для участі в чемпіонаті світу у Бірмінгемі. Щоправда, говорити про офіційний рекорд України можна буде лише після ратифікації цього результату. Кілька наших земляків-дискоболів відзначилися у Мукачевому, де відбувся зимовий чемпіонат України з легкоатлетичних метань. Ігор Мусієнко став срібним призером серед дорослих 54-44, а бронзовий призер – ще один представник Сумщини Григорій Безлюдний 40 метрів 44 сантиметри. Студент Інституту фізкультури педуніверситету Іван Поволяшко здобув бронзову медаль у змаганнях дискоболів молодіжного віку 53 метри 68 сантиметрів. У юніорів бронзовим призером став білопільчанин Євген Максименко 42-50. Срібний призер юнацького чемпіонату світу минулого року білопільчанин Олексій Кирилін виграв змагання з результатом 55-14, а срібним призером став його земляк Максим Сідий 48-67. Анастасія Іванова, друга серед дівчат старшого віку 36 метрів 65 сантиметрів, а білопільчанка Валентина Авраменко з бронзою серед молодших дівчат 32 метри 20 сантиметрів. На відміну від миколаївців, які шаленіють від досягнення фрістайліста Олександра Абраменка, що став чемпіоном Пхенчхана, нам наші олімпійці приводів для радості поки що не дали. Студентка СумДУ Юлія Джима замкнула чільну двадцятку у індивідуальній гонці біатлоністок. Валентина Семеренко – 25-та, Вікторія Семеренко – 63-та, а уродженка обласного центру Анастасія Меркушина показала 70-й результат. У мас-старті сестри Семеренко на 19-му Валентина і 24-му Вікторія місцях відповідно. А у змішаній естафеті український квартет з Юлією Джимою на другому етапі посів 7-е місце. Наш земляк з Миколаївки на Білопільщині Артем Тищенко став кращим у індивідуальній гонці чоловіків, але серед українців лише посівши у підсумку 29-те місце. Відбулася у Олімпійському Пхенчхані гонка вільним стилем на 10 кілометрів серед лижниць. І тут теж без несподіванок. Марина Анцебор 46-та, Тетяна Антипенко 52-га, програвши чемпіонці норвежці Рагніль Хага відповідно 3 хвилини 17 і 3 хвилини 37 секунд. Зовсім провально виступили у індивідуальній чоловічій гонці вільним стилем на 15 кілометрів шосткинці Олексій Красовський, він 84-й, і Андрій Орлик 86-й результати, відставши від чемпіона швейцарця Даріо Колонія на 5,5 хвилин. До речі, попереду них представники таких екзотичних для лижного спорту країн, як Вірменія, Австралія, Іспанія, Греція і навіть Таїланд. Успішно виступили наші лучники у американському Янгтоні на зимовому чемпіонаті світу.
Студент СУМДУ Олексій Гумбін у першому раунді здолав спротив росіянина Арсалана Балданова 6-2, у другому перестріляв 6-2 італійця Давида Паскалуччі, у чвертьфіналі поступився японцю Дайсуке Томацу 2-6 і у підсумку став сьомим. Українська чоловіча команда з Олексієм Гумбіним, львів'янином Георгієм Іваницьким і харків'янином Віктором Рубаном у напівфіналі поступилася 3-5 голландцям, а у матчі за бронзу здолала росіян 5-1. Студентка Інституту фізкультури педуніверситету Анастасія Павлова почала боротьбу у фінальних змаганнях з другого раунду, вигравши 7-3 у німкені Мішель Кроппен, а у чвертьфіналі поступилася 5-6 японці Фуміо Міякі, посівши 5-те місце. Жіноча українська команда Анастасія Павлова, чернівчанка Вероніка Марченко і львів'янка Соломія Трапезнікова у напівфіналі поступилися росіянкам 4-5, а у бронзовому фіналі виграли 5-3 у францужинок. Ще один студент Інституту фізкультури СУМДПУ імені Макаренка Іван Кожокар у другому раунді фінальних змагань юніорів переміг 6-2 американця Сета Метертера, у чвертьфіналі виграв 6-4 українське дербі у Романа Шеремета, у напівфіналі з таким же рахунком виграв у ще одного співвітчизника Олександра Панциру, а у фіналі залишив срібним призером турка Мете Газоза 6-5. Крім того, у складі української команди він став срібним призером світового чемпіонату. У фіналі наше тріо поступилося 4-5 іранцям. Сумська тенісна академія у домашньому матчі другого туру плей-офф клубного чемпіонату України створила сенсацію в суху, програвши чинного чемпіона України столичну «Фортуну». Олександр Тужилін виграв 3-0 у Дениса Калачевського, Валерій Мельник у боротьбі здолав відчайдушний спротив Євгена Прищепи 3-2, Олексій Сарматов не віддав жодного сету Богдану Когуту, а пара Сарматов-Тужилін не залишила шансів дуету Прищепа-Сінкевич 3-1. На чолі турнірної таблиці полтавська ТТ «Тіам», яка переграла 4-2 чернігівського «Пас Авто» і має 4 очки. Далі тенісна академія і «Фортуна» з 3 очками, наочко випереджаючи чернігівчан. 12 березня у матчі третього туру команда Володимира Хавкіна прийматиме одноосібного аутсайдера, а 1 квітня – одноосібного лідера чемпіонських перегонів. Минулого вікенду у Борисполі завершився чемпіонат України з індер-хокею. У третьому турі сумчанка здобула 5 перемог – 12-2 над обласною ДЮ США, 8-1 над збірною Полтави, 9-1 над господарками фінального туру хокеїстками «Колоса», 5-3 над землячками з «Динамо» і 5-4 над «Динамо» сумчанкою. Тож, з 60 очками команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої здобула чемпіонські нагороди. У срібного призера «Динамо» сумчанки 49 очок замкнули трійку призерок полтавчанки з 37 очками. Баскетболісти СУМДУ у рамках 11-го туру першості України у вищій лізі на виїзді зустрічалися з лідером групи 1 Кропивницьким «Золотим віком» і, на жаль, повернулися додому ні з чим. Виграючи після першої половини суботнього матчу 5 очок, політехніки не утримали своєї переваги, поступившись 78-89, а наступного дня зазнали нищівної поразки 88-120. З 32 очками команда Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова постилася на п'ятий рядок турнірної таблиці групи 1, маючи 10 перемог і 12 поразок. На очко більше у харківських «Соколів», на 2 у кременчуцького «Кременя» КДЮ США і миколаївського «Нікобаскета», а лідер – «Золотий вік» з 36 очками. Двох розгромних поразок від Одеси у матчах 6-го туру першості України у вищій лізі зазнали і гандболісти СУМДУ. Перший матч команда Максима Кунпана програла 20-36, у другому забили ті ж 20 м'ячів, тоді як господарі збільшили свій актив до 43. Після 10 ігор у політехніків 8 очок, і вони на третьому місці, маючи кращі додаткові показники, аніж дніпровський у ДХТУ, поступаючись 2 очками полтавському «Динамо» і 10 Одесі. А от хто порадував свою торсиду у домашніх матчах 5-го туру першості України у вищій лізі, так це волейболісти ШВСМ «СУМДУ». Лідер турнірної таблиці минулого вікенду приймав команду столичного національного університету фізичного виховання і спорту України і спартаківців зі Сваляви на Закарпатті. Лише першу третину ігрового часу стартового сету проти київських студентів сумчани шукали свою гру, наздоганяючи суперників. А потім домінували на майданчику, вигравши першу партію 25-21.
У другій і третій перевага команди Володимира Бабкова і Дениса Зуя над столичними студентами була більш ніж відчутною. Кияни набрали відповідно 15 і 19 очок. Наступного дня середняк вищого дивізіону українського волейболу чинив сумчанам гідний спротив, втім і зі «Спартаком» господарі розібралися у трьох сетах, дозволивши суперникам набрати відповідно 20, 23 і 21 очко. Тож, з 9 перемогами у 10 зіграних матчах ШВСМ «Сум-ДУ» лишився одноосібним лідером турнірної таблиці. 1 березневого вікенду у Слобожанському сумчани зіграють матчі 6-го туру першості України. Їхніми суперниками будуть середняки вищого дивізіону Нетішинський ХС «Наек» і фаворит з Лубнів на Полтавщині. У заключному матчі групового етапу першості України з футзалу у другій лізі руменський рятувальник, програючи після першого тайму 1-3, ціною надзусиль видріпав перемогу у Суми Хімпрома СДПУ з рахунком 6-5. Конотопський «Локомотив» цього ж дня на виїзді переграв 5-2 Чернігівську академію ЧНТУ, тож до наступного раунду першості України з групи 2 проходять рятувальник і Суми Хімпром СДПУ. Матчі 12-го туру зимового чемпіонату Сумщини з футзалу серед команд, що виступають у першій та другій лігах Асоціації футзалу Сумщини, відбулися минулого вікенду. Одразу зазначу, що лідери зберегли свій статус-кво, однак боротьба за 3 турнірні очки на фінішній прямій зимового сезону була запеклою і безкомпромісною. Одним з найцікавіших матчів у першій лізі стала зустріч дубля технології з «Юнітасом». І якщо перша по завершенні сезону навряд чи підвищить свій турнірний статус середняка, то «Юнітас» не без підстав претендує на місце у чільній трійці команд. Саме він активніше почав поєдинок за перші 10-12 хвилин, створивши кілька вкрай небезпечних моментів перед воротами технологів. Ті трималися щосили, але від долі, як то кажуть, не втечеш. На 17-й хвилині Роман Яременко відкрив рахунок у матчі, а згодом Владислав Чечотка подвоїв його голому роздягальню, пошивши у дурні і захист суперників, який забув про нього на п'ятачку перед воротами, і кіпера технології 2. Після перерви «Юнітас» безперервно атакує, однак захист технологів достойно тримає оборону власних воріт. Принаймні до 35-ї хвилини, коли Роману Яременку вдалося оформити дубль і збільшити перевагу своєї команди до 3 м'ячів. Наступні чверть години до фінальної сирени немотивовано «Юнітас» так і не зміг реалізувати у гол численні атаки на ворота технології 2, а за секунду до сирени універсал останньої Ілья Єлбакідзе оформив гол престижу, який, власне, вже ні на що не вплинув. 9-та перемога «Юнітаса» і 7-ма поразка технологів. Команда «СНА» у цьому турі записала до свого активу технічну перемогу над арбітрами Федерації футболу Сумщини. Недергалівський «Олімпік» ВПУ був битий КПР «Альянсом» 4-0, а «Спартак» з різницею у ті ж 4 м'ячі 5-1 переграв «Лебединську легенду». Тур 13-й у першій лізі матиме статус своєрідного лакмусового папірця. У очному протистоянні зійдуться пара лідерів – «Спартак» КПР «Альянс» і пара претендентів на третє місце – «Юнітас» – «Легенда». Гадаю, краще не позиціонувати себе дельфійським оракулом, прогнозуючи результати цих матчів, адже прогнози у спорті, а тим більше у вкрай непередбаченому футзалі, річ вельми невдячна. Але скажу, що результати цих матчів за тур до завершення сезону будуть вирішальними. Ліга друга, але аж ніяк не другорядна. Суперником одноосібного лідера турнірної таблиці «Гранума» стала команда студентів медінституту «Сум-ДУ». Турнірні завдання у суперників абсолютно різні, і футзалісти зі «Сніжків», яких, як завжди, підтримувала чисельна торсида, одразу ж почали реалізовувати своє – забити стільки, скільки вдасться. Навіть кілька гострих атак медиків на початку матчу не змінили стратегічних планів «Гранума». Рахунок на 7-й хвилині відкрив Юрій Кущенко, 3 хвилинами по тому другим голом у ворота «Мед-Інсу» відзначився Ян Загорулько, а Юрій Откидач так і не дав студентам Держуніверситету оговтатися від гольового шоку, забивши 3-го м'яча на 11-й хвилині зустрічі. Останній до перерви встиг відзначитися ще двічі. У швидких контратаках своєї команди він опинився на позиції для вирішального удару і двічі не схибив, піднявши на ноги своїх оболівальників на 21-й і 25-й хвилинах. Перша половина матчу і вже 5-0 на користь «Гранума». А от у другому таймі медики, провівши у перерві кілька реабілітаційних заходів, виглядали зовсім по-іншому.
Пропустили вони лише раз. На 29-й відзначився Олександр Григор'єв, а от забили Граному тричі. На 43-й Дмитро Гавриленко влучним ударом завершив стрімку контратаку студентів, оформивши гол престижу. А трьома хвилинами пізніше своє прізвище до реєстру голеадорів другої ліги вніс Джумаїлі Дереа. А у кінці всі зустрічі настала черга пробивних фолів, адже Граном з 7-ї хвилини другого тайму грав з 5 командними фолами. І якщо на 47-й Андрій Джафаров не схибив з 10 метрів, то згодом програв своєрідну дуель кіперу Мединця. Втім, навіть із цією ложкою дьогтю Сніжківська Торсида лишилася задоволена своїми гравцями, які здобули 9-ту перемогу у сезоні. Найближчий переслідувач Гранума Оріон не без проблем здобув свої 3 очки, дотиснувши 3-2 непоступливого Альянса. Арсенал з мінімальною різницею рахунку 2-1 переграв одноосібного аутсайдера Олімпіка, а Хулл-Сіті, завивши 2 сухих м'ячі Бонвояж, відсунув мандрівників від трійки лідерів на відстань 4 очок. Команди квартету лідерів у наступному турі скуптимуть чуби одна одній. Гранум з метою збереження одноосібного лідерства має перемагати Хулл-Сіті, у якого, до речі, ще матч проти Мединця у запасі. А Оріон, намагаючись наздогнати команду зі Сніжків, спробує приборкати Бонвояж. Що з цього вийде, знай лише Господь Бог, але поза всіляким сумнівом, тур 12-й буде вельми цікавим. Відбувся перший напівфінальний матч розіграшу Кубка АФС, у якому зустрілися Технологія і Фуд-центр. Основний час матчу суперники обмінялися 4 голами, при цьому після першого тайму команда Олега Хавренка програвала 1-3. А у серії післяматчевих пенальті фартовішими були гравці Технології. Забили Бурдюх, Петраков і Пацюк. У складі Фуд-центр відзначився Катеринін і не зміг відзначитися Мисловський, тож фіналістом стала Технологія. Футзальна команда Сумського державного університету з виїзної поразки почала чемпіонат України серед студентських команд конференції «Схід», поступившись 5-6 команді Харківського національного університету імені Каразіна. Програючи 2-5, політехніки скоротили відставання до мінімуму, однак до нічийного результату так і не дотягли. На 6-7 березня запланований домашній матч сумчан з командою Полтавського національного технічного університету. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок 3-ї декади лютого 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте! We'll be right back.